Художниця-переселенка Олександра Черник презентувала персональну виставку художніх творів. Війна наздоганяла Олександру двічі – спочатку в рідному Донецьку, а потім у Харкові. І вже зараз вона проживає у Сваляві. Жінка народилася у творчій родині, тому любов до прекрасного їй привили з дитинства. У своїх роботах Олександра поєднала живопис та комп'ютерну графіку. Ми з сестрою спадкували від батька талант художній, почали це розвивати, почали вчитися, почала займатися дитячою ілюстрацією десь 2011 року. Ну, загалом я малюю у фотошопі, це діджитал-малюнки для книжок, для видавництв українських і не тільки. Але ця виставка – це мій творчий напрямок. Тут, зокрема, представлені акварелі, бо для душі я дуже люблю малювати акварелью. На виставці представлені вітальні листівки, акварельні роботи, постери та діджитал-роботи, які можна придбати за символічну плату. І взагалі це підсумок за 3 роки. Це 3 роки моєї діяльності. Звісно, що тут не всі листівки, але такі найяскравіші, найвеселіші. Це перша персональна виставка художниці-ілюстраторки. І вона благодійна. Малювати саме листівки Олександру наштовхнули друзі. Вони одразу розгледіли її креативність. Я коли приїхала в Сваляву, це було майже на початку, це був березень, на початку повномасштабного вторгнення, і я приїхала сюди, і перші місяці я не могла працювати, я не могла брати в руки взагалі нічого, ні пензля, ні на комп'ютерну графіку, мене сил не вистачало, я навіть думала, що можливо це вже і все. У Сваляві Олександра знайшла друзів, які почали активно підтримувати її творчість. Вийшло досить таке. Гарно, прекрасно, креативно. Дуже раді, що вдалося нам співпрацювати і, власне, втілити цей проєкт в реальність. Виставка робіт художниці з Харкова проходитиме у Сваляві по 23 серпня. Поціновувачі мистецтва зможуть милуватися надихаючими роботами харківської мисткині на виставці під назвою «Фарби літа».